Всім великий привіт! Мене звати Люба. Давайте разом з вами переглянемо новинки та акції промгрупи ВТБ. Полиці для взуття. Чотирьохрівнева, в золотому та чорному кольорі. Легко збирається. Матеріал – пластик та метал. Висота полички 65 см, ширина 45, глибина 29. Коштує 249 гривень. Силіконовий герметик. 280 мл. Ціна 129 гривень. Пластиковий садовий розпилювач. Легкий у руці. Об'єм розпилювача 1,3 літра. Простий у використанні. Ціна 100 гривень. Набір жіночих демосезонних шкарпеток. В наборі 2 пари. Кольорова гама в асортименті. 75 бавовна, 23 поліаміт, 2 еластан. Ціна набору 33 гривні. Класний ящик для інструменту. Розмір 35 см довжину, 18 ширина і 16 глибина. Зверху має окремі відділи на різні дрібниці. Як бачите, всередині дуже багато місця. Зверху маленькі відділи без проблем можна витягнути та відкрити в самому ящику. Чудовий подарунок для чоловіка. Ціна ящика 299 гривень. Квадратний пластиковий таз. Об'єм 10 літрів. Має дві ручки. Глибокий та зручний. Ціна 90 гривень. Викрутка з набором біт та головок. 23 предмета. Продається у пластиковому боксі. Такого набору спокійно вистачить на 2-3 роки домашнього використання. Провірено особисто. Ціна 269 гривень. Гнучкий злив для змішувача. 47 см. Має два режими. Струйний та душовий. Повертається на 360 градусів. Підходить для більшості сучасних змішувачів. Коштує 169 гривень. ПВХ-коврик для ванної кімнати з легким принтом. Розмір 40 на 65 см. Ціна 70 гривень. Подушка з додаванням вовни. Розмір 50 на 70 см. Гіпоалергенна. Не втрачає форму. Зберігає свіжість. Стьобана. Чехол мікрофібра 100% поліестер. Наповнювач силіколізоване гіпоалергенне волокно з додаванням вовни. Чехол подушки має легкий квітковий принт. Ціна подушки 249 гривень. Набір гачків, які клеються. В наборі 2 штуки. Матеріал – удароміцний пластик. Гачки є в двох кольорах – білому та сірому. А також гачки такої цікавої форми. Ціна набору – 35 гривень. Демосезонна устілка.
2 шарова. Розміри в асортименті. Коштує 16 гривень. Шкарпетки з надписом. Чоловічі та жіночі. $75 бавовна. Кольори та надписи в асортименті. Ціна шкарпеток 25 гривень. Чехол для окулярів. Пластик. Дуже стильно виглядає. Всередині має ось такий вигляд. Можна вибрати на будь-який смак. Коштує 56 гривень. Саше. Покладіть саше у шафу. Ваша білизна набуде чудового аромату. Також можна використовувати для валізи, машини, сумки. Аромати в асортименті. Жасмін, фіалка, океан. Ціна 15 гривень. Кухонний вафельний рушничок. Розмір 30 на 50 сантиметрів. Ціна 40 гривень. Набір серветок із мікрофібри. Розмір 30 на 30 сантиметрів. В наборі 2 рушничка. Махрові та гладкі. Ціна набору 40 гривень. Чехол для прасувальної дошки. Розмір 140 на 50 сантиметрів. Матеріал поліестер та бавовна. Принти в асортименті. Коштує 169 гривень. Набір рушників. 2 штуки в наборі. 50 на 90 та 70 на 140. Матеріал 100% бавовна. Ціна набору 499 гривень. Машинка для стрижки волосся. В наборі 4 насадки для стрижки волосся розміром 3, 6, 9 і 13 мм, масло для змащування лез, щітка для чищення лез, ножиці, грабінець. Ціна 259 гривень. Машинка для видалення катишків. Працює на батарейках. Невелика. Ціна машинки 65 гривень. Ручний ліхтарик у комплекті з батарейками. Ударостійкий, компактний розмір, зручний у використанні. Ціна 70 гривень. Енергозберігаюча лампочка 13 Вт. Біле світло. Ціна 60 гривень. Великий набір дитячих наліпок в асортименті. Дуже великий вибір. Ціна набору 60 гривень. Крем для вен «Сила Карпат». Об'єм 100 мл. Має профілактичну дію. В асортименті. Крем з буджолиною отрутою, протиревматичний. Крем для суглобів. Ціна крему 26 гривень. Дуже красиві брошки.
Великий вибір. Ціна брошки 100 гривень. Ефірні масла. Об'єм 10 мл. В асортименті профілактика простуди для інгаляцій. Ефірна олія апельсину. З легким паром. Олія чайного дерева. Лимона. Ціна 35 гривень. Сироватка для обличчя з вітамінами. Вітамін А. Для догляду за шкірою обличчя сприяє омолодженню. Сироватка з гіалуроновою кислотою. Сприяє зволоженню та живленню. Вітамін Е. Сприяє омолодженню та оздоровленню шкіри. Ціна сироватки 100 гривень. Набір для приготування і нанесення масок. В наборі пластикова миска, пензлик та лопатка та 3 мірних ложки. Матеріал пластик та силікон. Доступна в синьому, рожевому та зеленому кольорі. Ціна 75 гривень. Бомбочка для ванни із сюрпризом всередині. В асортименті. Ціна 46 гривень. Двостороння підставка під гаряче. Розмір 41 см на 29. Має чудові малюнки. Та великий вибір. Ціна 24 гривні. Таця із симпатичним принтом. Матеріал метал. Принти в асортименті. Коштує 80 гривень. Чашка об'ємом 380 мл. Із легеньким принтом. Всередині кольорова. Ця чашка з легеньким надписом «Моя дівчинка». Коштує 75 гривень. Кухонний набір з 3 предметів. Прихватка, рукавичка та рушник. Дуже гарно виглядає. Рушник тоненький. Розмір прихватки 17 на 17 см. В асортименті. Ціна набору 129 гривень. Невелика десертна тарілка білого кольору з квітковим принтом. Діаметр 19 см. Ціна 43 гривні. Білий салатник із лавандою. Діаметр 17 см. Матеріал посуду зміцнене скло. Ціна 55 гривень. Оселедниця із лавандою. Довжина 22 см. Ціна 53 гривні. Набір для чищення овочів та фруктів.
В наборі овочечистка, ножик та дошка. Дошка невелика, 19 на 15 см. В рожевому та зеленому кольорі. Ціна набору 70 гривень. Набір ножів. Виглядає доволі якісно. В наборі 4 штуки. Різного розміру та різного призначення. Ручка зроблена із пластику та силікону. Наконечник нержавіюча сталь. Ціна набору 229 гривень. Набір пластикових сутків, універсальний. Об'єм 500 мл, 800 та 1200. На вигляд пластмаса тоненька. Кришки до контейнерів доступні в різних кольорах. Ціна набору 70 гривень. Пластикова ємність об'ємом 700 мл. З невеликим малюнком. Кришечки в асортименті. Ціна 20 гривень. Сковорідка діаметром 24 см. Продається із кришкою. В руці важка, але думаю, це за рахунок кришки. Підходить для газових та електричних плит. Має невисокий бортик. Ціна сковорідки 400 гривень. Навчальні картки. В наборі 70 карток. Картки з яскравою реалістичною картинкою на білому фоні з чітким текстом, бажано червоного кольору. Ціна 70 гривень. Книги серії «Міні-казки», «Рібка», «Пан Коцький». Всередині має яскраву ілюстрацію та чіткий текст на білому фоні. Казки в асортименті. Ціна 48 гривень. Серія книжок «Кумедні мордочки», «Монстрики». Всередині має яскравий журнальний папір. В асортименті. Мешканці ферми, монстрики, тварини та прибульці. Ціна 36 гривень. Наліпки для малят від 1 року. Всередині книжечка має журнальний папір. Яскравий. Та велику кількість наліпок. Ціна книги 53 гривні. Іграшка-сортер для найменших. Ціна 199 гривень. Дитячий набір печаток. 12 штук. Ціна 70 гривень. Набір іграшкового посуду у валізі. 28 предметів. Має ручку. А також валіза має ремінці. А також у валізі синього кольору продається набір медика. Ціна 259 гривень. Інерційна машинка.
кольорова гама в асортименті. Ціна 119 гривень. Дитяча іграшка «Малюк» у стаканчику. Ціна 76 гривень. Іграшка «Антистрес». Об'єм 130 мл. Кольорова гама в асортименті. Коштує 50 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім цікавих та вигідних покупок і мирного неба!